Десятикласниця Олександра Іщук тримає в руках заслужену відзнаку. Дівчина – учениця 17-го ліцею міста Хмельницького. Каже, хоч українська мова та література у неї не профільні предмети, та одні із улюблених. Я рада, що третє місце, але, звичайно, хотілося б краще. Підготовка вона так поступово, так потрошки, а коли вже лишається до Олімпіади 3 дні, 4, то починаєш не спати ночами, все повторяти, вчити. А це ще одна бронзова призерка. Ангеліна Калініна приїхала з Києва. Розповідає, в Олімпіаді брала участь вже вдруге і знову повертається додому з третім місцем. Та засмучуватись, каже дівчина, нема часу, бо попереду підготовка до вступу на філологічний. Дуже люблю українську мову, літературу і хочу пов'язати своє майбутнє з цим. Вступити на факультет української мови і літератури. Звичайно, подобається поезія Симоненка Василя, а також Ліни Костенко. Мене улюблений вірш Симоненка – це «Задивляюсь у твої зіниці». І постійно, коли я перечитую цю поезію, в мене сльози на очах від рядків «Нехай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю». Цьогоріч позмагатись за звання кращого знавця української мови та літератури до Хмельницького приїхали аж 140 школярів з усіх областей України. Серед учасників – учні з 8 по 11 класи. Готувалася дуже довго, читала дуже багато різної літератури. Звичайно, дуже страшно, не знаю, що буде, що потрапиться, які теми, і вчиш все. Завдання перед суддями було непросте, зізнається голова журі. Каже, різниця між першими і другими місцями подекуди вимірювалась десятими бала. Роботи, які претендували на переможців, вони перевіряли члени журі кілька разів, перечитували, щоб, Боже борони, не допустити необ'єктивності. Журі має право нагородити половину учасників дипломами різних ступенів. Ну і відповідно там витримуються пропорції. Скажімо, якщо перших місць 3, других 6 і третіх 9. Задоволені, по-перше, рівнем знань, грамотності, а ще більше, ніж знанням українця, рівнем мислення і національної свідомості наших дітей. Серед призерів цьогорічної олімпіади і двоє школярів з Хмельниччини. Ті ж юні мовознавці, кому не дістались почесні місця, матимуть рік часу, аби підготуватись до наступної 30-ї ювілейної олімпіади, яка відбудеться у Полтаві. Надія Куриляк, Юрій Чорний для інформаційного випуску.